Візілотан комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей. Вітаю всіх. Сьогодні четвер, 7 листопада. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Нас тут уже понад 1 300 000 розумної аудиторії. Ну і кожен ефір ми, звісно, починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах, ситуації в небі і на землі. Неспокійна ніч сьогодні знову ж таки у Києві. У кількох районах зафіксовано падіння уламків ударних російських безпілотників. Зараз, ну, по суті, немає жодної ночі, коли би не відбувалися шахедні атаки і атаки іншими дронами невстановленого типу, як їх зараз називають. Але дрони, як ми вже почали розбиратися напередодні, бо тільки з'явилася зранку вчора ця інформація про якісь вибухи у місті Каспійськ. Це російський Дагестан і відстань від державного кордону України до того місця приблизно 1500 кілометрів. Так от там, виявляється, відбувалося щось дещо цікавеньке. Будемо зараз це все обговорювати, в тому числі і те, що сталося у Дагестані. З нами на зв'язку вже є військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Давайте справді почнемо з того, що сталося в Каспійську. Справа в тому, що от я дивився вночі на те, що пише Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив». Так от, за його попередніми даними, там ще потрібні певні уточнення. Так от, ушкоджень зазнали 2 малі ракетно-артилерійські кораблі. За українською класифікацією це ракетні корвети. Причому Дагестан – це флагман Каспійської флотилії, і Татарстан – флагман, який, ну, це корабель того самого типу, який був флагманом до 2017 року. Ну, і, відповідно, є певні ушкодження у 2 малих ракетних кораблів, за українською класифікацією ракетні корвети. Каспійська флотилія, чи вважати це натяком з боку України, коли туди вже долетіли ударні уламки, як вже жартують в мережі, чи вважати, що це таке попередження для вантажів, які тягає з Ірану Росія, ну і перш за все шахедів, які щоночі літають, вантажі шахедів, які щоночі прилітають до України. Що ви про це думаєте? Ну, давайте будемо реалістами. Скоріш за все, всі ці побідні, переможні такі реляції, вони дуже далекі від реальності, тому що, на жаль, наші оці ударні безпілотники, вони несуть досить обмежену бойову частину. І тому ураження там 2 кораблів, 3, 4, воно, ну, викликає певні сумніви. Як мінімум, один корабель то уражений, але уражений не до цієї ситуації, що він потоплений або взагалі вигорів, або, ну, тобто, вийшов з лату на довгий строк. Це певним чином так, попередження, але ефективність все ж таки цих дронів, вона поки що досить мала. Якщо дивитися російські пропагандистські ресурси, то можна зрозуміти, що з 3 безпілотників вдале влучання було тільки у одного. Тому так, це певним чином так далекий рейд, але його ефективність, вона викликає певні сумніви, але це доки ми не побачимо свіжі супутникові знімки, і там буде очевидно, який урон був нанесений росіянам. Тобто в даному випадку ми перше, що говоримо, не варто вважати, що якщо навіть ці кораблі зазнали якихось уражень, то вони надовго виведені з ладу. Щось у них там могло поламатися, щось десь їм треба буде поремонтувати, але це доволі швидко, напевно, росіяни зможуть виправити. Добре, а як сам по собі, ну, умовно кажучи, технічний і навіть там символічний акт досягати вже Каспійської флотилії, а в Каспійській флотилії теж є, наприклад, носії калібрів. От, власне, той же ж Татарстан, він якраз може працювати калібрами, а значить, в тому числі працювати і по українській території. Можливо, це там перевірка влучань хоч
якихось на таку дальність, чи як це можна для себе усвідомлювати? Ну, для себе я зробив такий висновок, що по мірі того, як росіяни підсилюють ППО на прикордонних територіях, ми вимушені в якійсь мірі знаходити цілі, які мало прикриті системами ППО. Все ж таки російська ППО своїми корнями уходить в радянську, яка була досить потужна, і тому вони поступово прикривають її НПЗ, прикривають склади, і уразити її їх нашими дронами в даному випадку на даний час дуже і дуже важко. І чим далі від лінії фронту, тим ППО у них така менш масштабне, скажімо так. Тому оці ураження дальні, я думаю, ми побачимо наступні тижні ще декілька випадків. Є об'єкти, які зовсім не прикриті ППО. От по ним працювати буде простіше і буде простіше мати якийсь результат. Ясненько, дякую. Давайте тепер про підсумки, які навів головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський. Росіяни за час Курської операції втратили понад 20 тисяч військових убитими і пораненими, 717 у полоні, ну і знищена понад 1100 одиниць ворожої техніки. Постійна історія про те, а чи варто було вв'язуватися, як деякі кажуть, у Курську операцію, якщо просто вже з кожної праски лунає, що у нас не комплекти, не вистачає особового складу, наприклад, на Донеччині. І от різні думки лунають, тим не менше. Ну, 20 тисяч уражених, понад 1000 одиниць знищеної і ушкодженої техніки, це напевно якийсь результат, якого довелось би досягати, пробачте, на територіях України. Як загалом нам, цивільним, оцінювати отакі дискусії? Треба було, не треба було? Як це зараз виглядає? Ну, я говорю з початку операції, продовжую говорити зараз, що ми не знаємо цілі цієї операції. Якщо і тому ми не можемо говорити про результати. Тому що у будь-якій, у військовій справі тим більше, є ціль. Ми бачимо, досягли цієї цілі або не досягли. Тільки тоді можна говорити, в будь-якому бізнесі. І це не бізнес, звісно, це, на жаль, втрачені наші і військовослужбовці, і техніка теж там дуже багато у нас було попалено. Але хоч хтось, Сирський, хоч Генштаб, хоч Ставка, вона скаже, для чого була ця операція? Тільки тоді ми можемо щось обговорювати і говорити, що це було правильно, або це було це неправильно, але знову ж таки з точки зору цивільного. Ці цифри, звісно, досить вражаючі, але з них всіх найбільш така притомна цифра – це кількість полонених, тому що їх можна порахувати. Всі ці такі цифри втрат, вони досить такі віртуальні і перевірити їх неможливо, а полонених можна порахувати по головам. Ну, це обмінний фонд, і президент Зеленський неодноразово дякував, власне, тим бійцям українським, які працюють на території Курської області, перш за все, за поповнення обмінного фонду. І пам'ятаємо, що все ж таки після початку Курської операції парочка обмінів полоненими таки відбувалася. Тобто це можливість, в тому числі, повертати наших з російського полону. Давайте тепер, власне, до ситуації на лінії фронту. Уже згаданий мною Костянтин Машове сьогодні зранку написав такий розлогий огляд про те, що відбувається на Краматорському напрямку. Це Донецька область. Напередодні він детально описав, що відбувається на Курахівському, сусідній, відповідно, напрямок. Там і Часів Яр, дирекція Бахмут на Часів Яр, інші населені пункти, які я тут не буду перераховувати. Так от, що він пише? Що достатньо активно просувався на Краматорському напрямку ворог. І, відповідно, зараз вони знаходяться в такій ситуації, що, скоріш за все, скориставшись проривом у Торецьку, вони туди кинули сили, але підсумковий висновок у Машовця, що зараз в тому ж темпі продовжувати там наступ,
наступу росіян, особливої можливості немає, і вони продовжують просто, ну як це називається, пробувати намацувати, можливо, якусь слабину в лініях оборони українських військ. Можливо, якщо десь отримають певний успіх, то от туди будуть концентрувати свої зусилля. Що нам треба розуміти про... Ну, вже пряме там не те, що наближення, да, а рух в напрямку Краматорська, в напрямку цієї великої агломерації. Ну, російський наступ він продовжується, але його зараз вже починають стримувати два фактори. Перший фактор, що поступово починають частини з Курського напрямку перекидатись на Донбас, тобто запущений зворотний процес, коли на Курськ йшли свіжі частини, а на Донбас цього не було, цей процес він став іншим. І по-друге, все ж таки починають погодні умови. Погодні умови, вони починають мати певний вплив на саму ситуацію. Росіяни пруть і далі, і вони бачили вікно можливостей до виборів США і мали такі думки, що найближчі там місяці в Сполучених Штатах буде хаос. І вони зможуть просунутись далі, але хаосу не сталося, громадянської війни не сталося в Сполучених Штатах, тим більше зараз, я думаю, що російське військове керівництво, воно починає коригувати свої плани наступу і підбивати так підсумки оцих таких бешених наступів останнього тижня. І вони починають шукати, ну це такі ази військової стратегії, вони будуть шукати один напрямок, де вони будуть прикладати зусилля на цьому, ну, найближчим часом. Добре, ну і ще одне з висновків, да, мені завжди трошечки так лячно, коли про таке пишуть, але ну, Машовець, якого я вже двічі сьогодні згадав, да, він пише іноді дуже критичні речі, і його оглядам, ну, по-перше, я їх завжди читаю, по-друге, в багатьох речах я схильний довіряти. Так от, стратегічний наступ росіян, ну, або те, що називалось літньо-осінньою кампанією 24-го року, на його думку, поступово видихається, поки що він фрагментується від тотального характеру. Противник уже перейшов до спорадичних окремих дій на оперативно-тактичному рівні. Ну і далі все більше у нього буде запитання про ресурси, про резерви, про підтягання свіжих сил. Власне, ну я ж цим пов'язую з певною можливістю нестачі особового складу переміщення оцих цим, чи то 10, чи то 11, чи то 12 тисяч солдатів з Північної Кореї, тому що треба, ну, от їх, наприклад, розмістити у Курській області і таким чином вивільнити свої підрозділи, тобто вже на Курську область і на всі місця, всі напрямки, де вони намагалися атакувати і наступати в Донецькій області, в Харківській області. Ну, на все уже не вистачає, але от про те, що цей наступ поступово видихається, чи можна так справді думати? Ну, абсолютно точно, що такий темп тримати росіяни не можуть йти. Я маю на увазі темп останніх тижнів. Рано чи пізно він буде видихатися. Але мені завжди дивує таке маніпулювання, знаєте, термінами військовими. Тактично, оперативно, тактично, стратегічна операція. Стратегічна операція, якщо відкривати знову ж таки підручник, там це просування там 50 кілометрів в день. Це обвал фронту, це якісь елементи, знаєте, великої стратегії взяття там міста за тиждень або за менший строк. Оперативно-тактично теж на менший, тобто те, що ми бачимо, ну, з таким з натяжкою можна назвати оперативно-тактично. В цілому це тактично. Обвалу фронту немає, відхід плановий, ми бачили, ми не бачимо таких
своїх котлів, як це люблять говорити росіяни. Напівоточення були, але всі виведені війська. У росіян немає таких, знаєте, трофеїв, там сотень полонених, там десяток там бронетехніків. Якщо б вони були б саме на Донецькому напрямку, вони б крутили б днями і ночами по своїм пропагандистським каналам все це. А цього всього немає. Є певна операція зі сторони росіян, зі сторони нашої ставки, де наші військові, ну, на жаль, так, така тактика була, принаймні, до зараз, того, що ми міняли територію на час. Нам потрібен був час для того, щоб сконцентруватися, для того, щоб отримати допомогу, для того, щоб якийсь чином цю допомогу в одному місці, щоб були певні резерви для того, щоб їх сформувати. Оцей процес був. А оперативна літня операція, ну, не дотягує російські наступи на оперативний рівень. Добре, ви вже згадали про адміністрацію Сполучених Штатів Америки і про їхні вибори. Так от, з'явилася інформація від видання «Політику». Адміністрація Байдена хоче ще до інавгурації Дональда Трампа терміново, як вони пишуть, направити Україні останні 6 мільярдів доларів. Вони там порахували, що за якими там їхніми державними програмами, за якими програмами буде надходити, тому що є ризик, що після приходу нової адміністрації допомога Україні може або сповільнитися, або взагалі припинитись. 6 мільярдів, ну, ми не знаємо, що буде в переліку того, що дадуть на ці 6 мільярдів. Зупинка, чи можлива, я теж не знаю, як це влаштовано в американській політиці, але як ви оцінюєте, чи справді зміна адміністрації у Сполучених Штатах може, ну, поставити там стоп на допомозі України? Я не дуже вірю, що Трамп захоче почати свою каденцію з того, що Україна почне сипатися, ну, чи там буде відчувати страшенний брак чогось. Ну, знаєте, такий певний організаційний хаос, він таки буде. Тому що будь-яка зміна адміністрації в будь-якій країні, вона супроводжується тим, що нова людина, яка прийде на голову Пентагону, там, на радника по зовнішній політиці, по, ну, на інші такі ключові посади, вона буде вимушена перебирати справи, тобто розбиратися з ситуацією, з актуальною ситуацією. І це, ну, як правило, відбувається не швидко. Це може бути і тижні, а може бути і місяці. І на цей період очікувати, що будуть прийняті якісь глобальні рішення, я би не став. Тому що, ну, люди є завжди люди, і завжди людський фактор, він перевалює над державницьким, скажімо так. Щодо 6 мільярдів, ну, це така, ну, традиція, або, як правильно сказати, що ті, хто уходить, та адміністрація, яка уходить, вона виконує свої обіцянки, які були дані за цей період. Потрібно дивитися, куди підуть ці 6 мільярдів, по якій програмі вони, тому що нам допомагають по купі програм, і там є певні, наприклад, програми, це такі стимулювання американської військової промисловості. Тобто вони оплачують зенітно-ракетні комплекси, які будуть поставлені в Україну у 2026 році. Або там боєприпаси, вони проплачені там 2025 року. Це не ті снаряди, які ми отримаємо завтра або післязавтра. А є програми, які прямо зі складів американської армії ми отримаємо і бронетехніку, і все необхідні речі. Тому на так словах це звучить дуже так круто, 6 мільярдів, але по суті це може бути і, ну, ніякої реальної допомоги зараз. Тобто вона, ця допомога може бути, але розтягнута в часі. Добре, є вже оця розшифровка, принаймні, що пишуть в виданні «Політику». 4,3 мільярди доларів – це, власне, на постачання зі складів, тобто програма вилучення. І трошечки більше 2 мільярдів – це фінансування постачання зброї по контрактах з американськими оборонними компаніями. Це якраз та частина, яка може надходити пізніше.
раніше. Що ж, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю аудиторії, з нами на зв'язку був військовий експерт Михайло Жирохов. Говорили про поточну ситуацію на фронті, її не можна назвати там спокійною чи навіть стабільною, але, ну, принаймні, є вже певні натяки, що справді масований наступ, який росіяни продовжують останніми місяцями, ну, принаймні, з погляду деяких військових оглядачів та військових експертів, він уже поступово починає видихатися. Окей, я не військовий експерт, я взагалі не військовий, тому давати оцінки цим тезам я особисто не можу. Зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Як ви розумієте, він записав його напередодні ввечері. Далі у нас будуть найсвіжіші новини і далі продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.